Вночі невідомі підпалили двері квартири у багатоповерхівці. Звідти довелося евакуювати 30 людей. Це сталося на вулиці Коновальця у Рівному. О пів на другу ночі на лінію 101 повідомили про пожежу у 9-поверховому будинку. На місце негайно помчали рятувальники. По прибуттю на місце пожежі вогнеборці побачили, що з вікна квартири 8-го поверху люди просять про допомогу. В цій квартирі горіли вхідні двері, і мешканці виявилися заблокованими у вогняній пастці. Крім того, поверхи з 6 по 9 були повністю задимлені. Мешканці, котрі там проживають, опинилися у димовій пастці. Три ланки рятувальників в апаратах захисту органів дихання увійшли в задимлене середовище. Одна група бійців Держслужби з надзвичайних ситуацій подала на гасіння пожежі один водяний ствол. Інші дві розпочали евакуацію мешканців верхніх поверхів, а також видалення диму. Пожежу вдалося швидко загасити, полум'я далі дверей не поширилося. Загалом із небезпечного середовища вогнеборцями було врятовано 7 людей, з яких 3 дітей, а також евакуйовано 35 мешканців. Ніхто з громадян не постраждав. Вогнем знищено вхідні двері квартири, саме ж помешкання було врятовано. До ліквідації пожежі було задіяно 4 одиниці техніки ДСНС та 14 рятувальників. Також на місці пожежі працювали правоохоронці, медики та співробітники газової служби. Тим часом поліцейські з'ясували, що паливно-мастильними матеріалами облили вхідні двері квартири, в якій проживає 37-річна рівнянка, її чоловік та брат. Ніхто із них не постраждав. З місця події поліцейські вилучили пожежне сміття та металеве відро із паливно-мастильними залишками. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу проводять розслідування.